Кошторис ведення майбутньої споруди, перший камінь фундаменту, якої разом з воланом для бадмінтону було закладено того дня, сягає трохи більше 100 мільйонів гривень, які виділені з бюджету, а підрядником виконання робіт стало регіональне підприємство, переможець державного тендеру на будівництво «Прозоро», яке знову ж таки податки сплатить до місцевого бюджету. Це всього лише один із об'єктів, який ми почали будувати, це результат того, что нет дрязг между различными госорганами на территории области, и том, что облгосадминистрация и облсовет работают как единое целое. И мы приглашаем всех на открытие этого спортивного комплекса. Через полтора года, в ноябре 2018, мы планируем, что здесь пройдут соревнования мирового уровня, потому что зал будет отвечать всем требованиям для подобного вида соревнований. Это будет самый современный зал в стране. Загальна площа Дніпровського спорткомплексу «Трудові резерви» – 6 тисяч квадратних метрів. Він матиме 6 поверхів, які планують звести та вставити вікна і двері до нового року, щоб взимку розпочати опоряджувальні роботи всередині. У відповідності до проєкту будівлі вона матиме тренажерну залу, кімнати для спортивної боротьби і різного роду єдиноборств. На другому поверсі розміститься головний майданчик для спортивних ігор з футзалу, баскетболу, волейболу, тенісу і бадмінтону розмірами 60 на 30 метрів. Обабіч нього змонтують телескопічні трибуни, які вміщуватимуть 400 уболівальників і будуть автоматично висуватися на час проведення змагань і в такий спосіб трансформуватися у зворотньому напрямку, коли там відбуватимуться заняття і тренування. Також на території комплексу будуть облаштовані сучасний відновлювальний центр, роздягальні, масажні кабінети, зони для спілкування та відпочинку і готель. Подібні умови дадуть можливість запрошувати і приймати під його дахом представницькі міжнародні чемпіонати і турніри гарного європейського рівня. Адже саме такі стандарти передбачені і закладені у будівництво арени. Для того, чтобы предусмотреть европейский стандарт проведения соревнований для детей, конечно, руководствовались их нормами проектирования и инженерии, оснащением инженерными системами. И для проведения соревнований предусмотрено отдельное особое освещение, ну и тому подобное. Кондиционирование воздуха, температура. Все как бы предусмотрено для европейского. За подібних останніх темпів реконструкції і будівництва спортивних споруд область потихеньку розпочинає надолужувати втрачене, адже вже незабаром виповниться 5 років з моменту, коли попередники нинішньої влади у руїну перетворили льодовий палац спорту «Метеор». Здається, навіки у вигляді монументу Довгобуду замороженим залишиться зведення багатофункціонального спорткомплексу на набережній навпроти Інституту фізкультури. Хоча, правда, ніде діти, у такому стані вже за теперішніх часів перебуває і помпезно розпочати будівництво стадіону, пляжних видів спорту у молодіжному парку культури і дозвілля міста. Тому залишається тішитися і надіятися, що нинішня церемонія закладки каменю не стане фейком і слова керівників сьогоднішньої виконавчої і законодавчих влад області не розійдуться з ділом. Ми – це обласний совет, обласна адміністрація. Сьогодні присутствуємо на запуску будівництва великого, крупнішого в країні спортивного центру для ігрових видів спорту, для борцових видів спорту. Уже ми зараз знаходимося на реконструйованому стадіоні «Трудові резерви». Будівництво продовжується далі. Ми дуже сподіваємося на те, що не просто пройде будівництво комплексу в срок, а що ми вже через в обозримом будущем, через 1-2 года, будем видеть и результаты того, что мы вкладываем деньги сегодня областного бюджета, в то, что мы будем иметь спортивные достижения.